Знай і люби свій рідний край. У Івано-Франківську відбувся масштабний дитячий конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. У стінах 3-го вищого художнього професійного училища він зібрав близько 300 юних митців зі всієї області. Номінацій чимало, діти змагалися у бісероплетінні, художній обробці шкіри, вишивці, створенню кераміки та гончарстві, а також виробах з природних матеріалів. Я вже декілька років роблю саме з природних матеріалів якісь картини. І, на мою думку, воно виглядає досить ефектно. Можна повісити, наприклад, у моєму навчальному закладі вже є декілька моїх картин на стінах, і всім досить подобається. Тут можна розвивати свою фантазію, тобто природні матеріали – це вийшов на вулицю, назбирав і зразу вклав це, все полотно. Та не лише природні матеріали, але й декоративний розпис. Тут учасники взялися створювати картини на різних поверхнях. Це, зокрема, тканині, дереві та склі. Це Україна, вона не дуже весела, бо на даний момент у нас в Україні війна. Але також тут зображена українська вишиванка. Я обожнюю створювати якісь елементи дизайну і... Це дуже гарно виходить за допомогою вітражних фарб. А от учасниця з Делятина Анна Струс прикрасила дерев'яну скриньку традиційним гуцульським розписом. Зобразила різнобарвного півня. Зізнається, птахи у мистецтві горян зустрічаються нечасто. Я сама недалеко живу біля гір, і я дуже пишаюся своїм розписом, тому що він дуже яскравий, передає дуже гарні теплі відтінки. І я вважаю, що такий розпис не треба забувати, він має бути дуже популярним на всю Україну. Щороку такий конкурс відбувався у Косові, але на цей раз його вирішили провести саме в обласному центрі задля зручності учасників. Вище художнє професійне училище номер 3 погодилося надати для цього свої кабінети та майстерні. За словами організаторів, кількість дітей вказує на те, що декоративно-ужиткове мистецтво лише розвивається. Це свідчить про те, що наше покоління ще не пропало, що діти цікавляться ремісничими професіями, які дуже насправді потрібні нам, нашій державі, для розвитку держави, для розвитку покоління. Тому що, як ви знаєте, за кордоном ремісничі професії дуже ціняться. І мене дуже тішить те, що в Україні це теж набирає таких гарних, хороших обертів. Важливо, щоб наші діти були зайняті. А саме важливе, щоб ми виявляли обдарованих дітей. Тому що, наприклад, сьогоднішній показник сам за себе скаже, що ці діти, які будуть мати досить великі успіхи, це є майбутні студенти наших вузів творчих. Це є і інститут мистецтв, і училищ мистецтв, і вищого художнього училища, в якому ми сьогодні знаходимося. Роботи юних митців оцінювало професійне журі. Учасники, які зайняли призові місця, будуть відзначені грамотами та відібрані на всеукраїнський конкурс-виставку, який відбудеться у Києві. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.